На початку листопада у світі відзначають День вегана. Отже, сьогоднішню програму, нагадую, ми присвячуємо веганству, вегетаріанству та іншим особливостям у харчуванні. І експертом цієї програми сьогодні стала Анна Дорохова, за професією гастроентеролог. Доброго вам ранку. Доброго ранку, телеглядачі. Починаємо із огляду цієї проблеми з медичної точки зору. Отже, історична корені вегетаріанства, можна сказати, сягають необмежені, неосяжні. Так? Що сьогодні говорить сучасна медицина про користь чи шкідливість, про вплив на здоров'я цієї системи харчування? Ну, хочу зауважити, що веганство і вегетаріанство – це трошки різні течії, бо вегетаріанство, воно не заперечує вживання тваринних продуктів, бо є лактоово-вегетаріанці, які вживають молочні продукти та яйця, але не вживають м'яса. Є лакто-вегетаріанці, які вживають молочні продукти та рослини. А вже вегани – це таке дуже суворий напрямок, це люди, які вживають тільки продукти рослинного походження, взагалі відмовлюючись від будь-яких тваринних продуктів. І такий напрямок, як веганство, воно виникло, наскільки я знаю, не так давно. В інтернеті я прочитала, що це десь 60-ті роки 19 століття. Що стосовно такого історичного аспекту, хочу сказати, що саме на нашій території вегетаріанство воно ніколи не було поширеним і взагалі популярним, тому що тут дуже короткий період теплий, коли можна їсти плоди, якісь фрукти. От, і хочу сказати, що людство на землі існує десь близько 4 мільйонів років, да? А сільське господарство, як таке, виникло близько 10 тисяч років. А до цього, як люди харчувалися, тим, що вони могли впіймати чи зібрати, тобто це була риба, перш за все м'ясо, звичайно, і невелика кількість якихось корінців, грибів. І, як ви вірно зауважили, що тільки в Індії, в теплих країнах Африка, там, де є цілий рік тепло, то люди могли збирати ці плоди, там їсти якісь рослини. Тобто система харчування сформувалася в залежності від території виживання людей. І дослідження археологів от на нашій території, вони навіть показують такий факт, що під час татаро-монгольської навали українська наша нація, вона змогла вижити тільки завдяки свиням. Вони є мусульманами, татаро-монголи, да? І це були єдині істоти, яких вони не забирали в людей, тобто цих там курок, кров вони забирали, свини вони залишали. І от завдяки тому, що вживали люди свинину, вони змогли витримати цей довгий період. І навіть є пам'ятники свиням на Україні, це місто Полтава, ви знаєте, да? Там навіть є такий напис на цьому пам'ятнику «Єдиний годувальниця українського народу». І у місто Ромни, це Сумська область, там теж є пам'ятник свині, якраз там от були проведені ці розкопки, були ці доказані факти. От. Пропоную ще декілька слів про історію цієї теми у нашому сюжеті, а потім повернемося до медицини. Немає жодної методики харчування однаково придатною для всіх. Всі люди різні, і те, що підходить одній людині, не обов'язково має підходити іншій. Вегетаріанство – один з різновидів системи харчування людей, за якою виключаються продукти тваринного походження. Прибічники цієї системи вважають, що відмова від такого типу їжі сприяє хорошому самопочуттю. Такої ж думки і наш герой – вегетаріанець зі стажем у 42 роки. Віктор Євдокимов, заслужений оператор телеканалу «Миколаїв», він стверджує, що вегетаріанцем не можна стати в одну мить. Людина має бути до цього внутрішньо готова. Хоча його рішення відмовитись від продуктів тваринного походження було швидким, адже його етичні міркування не ставати причиною вбивства тварин були принциповими. Ми жили з бабушкою на той момент. Це було той момент, якраз на день народження я собі такий подарунок на 30-ліття зробив. То есть это уже 42 года назад. Вот. Ну, жили достаточно бедно. Бабушка покупала какие-то кости, делала жаркое. И вот я ковырялся в этих жилах, в этих костях. И отношение было неприятное к этому. Оно любилось, оно страдало. И когда-то я сказал себе, да ну его в баню, не буду я создавать спрос на убийство.
Люди, які вирішили стати вегетаріанцями, говорять, що це стиль життя і ніяк інакше. Розділяє таку думку і Віктор Борисович. Я все-таки глубоко убежден, что вегетарианство – это даже не идеология и не философия, это образ жизни. Если ты созрел, и ты в этом убежден, то надо на это идти, ну как, это уровень. Я считаю, если ты достиг этого уровня, значит, все будет нормально. А следить, конечно, за собой надо. За статистичними даними, вегетаріанський спосіб харчування допомагає людині продовжити життя і запобігти виникненню таких явищ, як ожиріння, рак, атеросклероз і серцево-судинні патології. Проте і вегетаріанці стикаються з проблемами. І перше – це відсутність вітамінів та мінералів, які є в м'ясі. Віктор Борисович для себе знайшов вихід, вживаючи молочні продукти. Оказується, молочні продукти, вони є каталізатором розщеплення цих овочей. То есть, если не употребляют молочные продукты, то не усваивается организм. И вообще у вегетарианства очень много, конечно, и недостатков, потому что ну, нехватка железа может быть, витамин В12, В2, минералы какие-то, кальций. То есть, за всем этим, конечно, нужно следить. Напевно, немає якогось однозначного рішення, що краще – бути абсолютним вегетаріанцем або фанатом-м'ясоїдом. Кожен повинен прислухатись до свого організму і вибирати для нього те, що принесе більшу користь і додасть здоров'я. А наш експерт, гастроентеролог Анна Дорохова вже готова поділитися своїми порадами і своїми міркуваннями щодо таких систем харчування, як вегетаріанство і більш суворе веганство. Ну так, я хочу сказати, що є такий показник, як індекс доступності продуктів харчування, який враховується в кожній країні. На жаль, в мене дані 2012 року, в Україні цей показник був 52%, критичним вважається 60%. Для прикладу, у розвинених країнах, таких як Германія та Англія, це 14%. Тобто це відсоток від бюджету людини. Так? І я думаю, що зараз він перевищує 60%, і більша частина наших співвітчизників, вони вимушено стають вегетаріанцями, тому що м'ясо зараз коштує недешево, і вони підмінюють м'ясо дешевими ковбасами, яких того м'яса майже немає, і таким чином наносять користь, шкоду своєму здоров'ю, вибачте. От. А що стосовно саме веганства, то це дуже такий суворий напрямок, дуже великі обмеження у харчуванні. Як ми вже сказали, це вживання тільки рослинних продуктів, молочні продукти там не вживаються взагалі. От, то я б не радила цим захоплюватись на довгий час, це однозначно. На якийсь короткий термін, тиждень чи два тижні, така дієта веганська, вона допомагає людям з ожирінням скинути зайву вагу. Але потім треба поступово вертатись до звичайного харчування. Що стосується саме вегетаріанства, це якщо це лактово-ово-вегетаріанство, тобто людина вживає і яйця, і молочні продукти, і рослинні, то це можливо особливо для людей, кому вже за 40, тобто коли вже організм не росте, і таких потреб у білку немає. Але є групи населення, все ж таки, яким я б не радила бути вегетаріанцями. Це перш за все діти, це вагітні жінки, це жінки, що годують, і це спортсмени, це підлітки, тобто організми, що потребують росту. Чому це важливо? Тому що їм потрібен повноцінний білок, да? Який є в нас... Істочники повноцінного білку – це яйця, це м'ясо, це риба, це молочні продукти. Тобто, звичайно ж, дітям я б радила давати все ж таки ці продукти і вагітним жінкам. Але, щоб ви знали, норма споживання білку для здорової людини – це 1-2 грами на кілограм. Тобто, це не така вже велика цифра. Да? Я думаю, що ті люди, які вживають все ж таки тваринні продукти, вони з'їдають більше, ніж потрібно. І взагалі хочу сказати, що... Таке поняття, як раціональне харчування, на жаль, воно якось не доноситься до широкого загалу, і більшість українців не обізнана, як треба правильно харчуватися, що воно таке взагалі є раціональне харчування. І дослідження, які проводились нашою кафедрою дієтології київської, вони показали, що в нас дуже велике вживання хліба, картоплі, цукру, рослинних олій. Це все досить шкідливі продукти.
От, а насамперед м'яса, риби вживається дуже мало, фруктів, овочів також. Тобто середньостатистична людина, вона норму добову не набирає тих продуктів, яких вона повинна їсти. А що б ви порадили тим, кого ми можемо занести до групи починаючих вегетаріанців, які з тієї чи іншої причини обрали для себе саме ось таку систему харчування? Ну, як я вже сказала, перш за все, це все ж таки треба зважати на вік людини. Якщо їй вже більше 25 років, і якщо це не вагітна жінка, то, в принципі, вегетаріанство, як я вже казала, лактоове вегетаріанство, або навіть деякі вегетаріанці, що і рибу вживають, тільки м'ясо, то це взагалі я не бачу якоїсь такої особливої проблеми. От треба, звичайно, зважати на те, що є така звана піраміда харчування, да, яка розроблена також нашою кафедрою дієтології Київської, і основою цієї піраміди є овочі та фрукти, співвідношення 70% овочів на день, 30% фруктів. І це має бути не менше, ніж 0,5 кілограма. Це для любої людини, яка є вегетаріанцем чи не є вегетаріанцем. 0,5 кілограма овочів на день. Це мінімум. Ну, фруктів і овочів загалом. 70% з цього підуть овочі, 30% фруктів. Якщо можете з'їсти більше, то це дуже добре, бо є люди з хронічними захворюваннями, які не можуть з'їсти сиру клітковину. А скажіть, будь ласка, є якісь обмеження у порціях, у якихось продуктах? В рослинних продуктах ви так маєте на увазі? Ну, якщо людина не є, скажімо так, не має якогось хронічного захворювання, протипоказань немає. Взагалі то немає, да. Тому що хочеться з'їсти кілограм яблук, можна їсти. Ну, чому б ні? Якщо людина добре їх приносить, бо є такі проблеми, як захворювання кишківника, схильність до проносів, коли ця груба клітковина, вона посилює симптоматику, і людина просто вона не зможе з'їсти, бо буде загострення проблем, наприклад. От. І хворі, там, наприклад, з підвищеною кислотністю, це виразкова хвороба, вони не зможуть з'їсти кілограм яблук, бо там є кислота яблучна, яка також може спричинити загострення. От. Тобто треба підходити диференційно в залежності від того, яка проблема є чи може немає у даної людини. Другим щаблем піраміди харчування, як ми вже з вами говорили, це будуть продукти все ж таки тваринного походження. Це яйця, молочні продукти, це м'ясо. От, а скільки взагалі щеблинок із цих сходинок? 5. На другій, на третій сходинці це будуть зернові каші, на четвертій жири і на п'ятій солодощі. Солодощі менш за все пірамідки, така дуже бленька вершина. От, що стосовно жирів, то я хочу сказати, що все ж таки традиційним жиром на Україні було сало. От, і дослідження доказали, що сало воно містить оптимальне співвідношення з усіх жирів серед рослинних і тваринних по якості жирних кислот, як мононенасичених, так і поліненасичених. Воно містить омега-3 кислоти, бо морська риба для України вона не була такою доступною, розповсюдженою. Так. От, і ще істочником омега-3 – це така жирна кислота, яка дуже потрібна для серцево-судинної системи, є горіхи грецькі. Угу. Тобто це те, що наше, що можна їсти, бо морська риба, вона, мабуть, зараз не дешева. Отже, якщо люди вирішили бути вегетаріанцем, то і на нашій території, зокрема використовуючи тільки наші продукти, характерні для нашої території, також можна цієї системи дотримуватися. Ну, вегетаріанство так, але не веганство, я вважаю, да. Тому що в нас все ж таки обмежений період, коли в нас є таке різноманіття овочів та фруктів, а зараз ви вже бачите, асортимент вже не той, так, як ви прийдете на ринок, ви вже деякі овочі та фрукти ви не побачите вже, але якщо їх везуть, то їх везуть з далеких країн, їх обробляють хімічними речовинами, щоб вони зберігалися. От вони їх втрачають свої якості. Звичайно, вони свою навіть можуть бути шкідливими у великій кількості, тому що їх зривають ще зеленими, щоб вони ж не портились, поки їх сюди до нас довезуть. Тобто без фанатизму. Дякую, Анна. Я зрозуміла, що все ж таки обирати бути вегетаріанцем чи навіть веганом або м'ясоїдом – це справа кожної людини, але обов'язково слід дотримуватися медичних рекомендацій. Так. І зважати на своє здоров'я. Дякую вам і вам здоров'я, і вдалого продовження дня.